отак от перевзу, як кажуть водії свого стального коня, перевзу, можна пахати, друзі. Я не буду нав'язувати вам цей грохіт, під час якого я буду займатися перепашкою свого городу, тому що це закладає уші, багато кому не сподобається. Я вже покажу вам остаточний результат. Кому цікаво, в прошлому році я чудове відео зняв, як я перепахую город. Отже, шановні любі друзі, я вирішив, як і того року, в цьому році поділити весь оцей етап перепахування на два періоди. Перший період – перепахую верхню частину городу, де у мене садочок. Ось так, бачите, вже перепахав. Я показую результат знизу. Так, ось тут ще, де калітка. Дві таких ланочки у мене, отам між яблунями і ось тут, клаптик такий. Тут я навмисно поки що не перепахую. Тут, можливо, навіть я перекопаю навесні, щоб судою можна було мотоблоком заїжджати, отак от сюди заїжджати і потім їхати туди на ті грядки. Можливо, мене погано чути, вибачаюсь, вітер такий, що здуває, навіть у мене видуває телефон з рук. А другий етап, да, забув сказати, перший етап, ота нижня ланка вже готова. Бачите, плюс до того, що я отам зверху, між деревами садочок обробив уже мотоблоком. Також я вже і тут перепахав вздовж. Поки що тільки вздовж. Отак пройшовся. Ось видно. Ось так пройшовся. А на другий етап на наступному тижні приїдемо. Обіцяють дощик. Оце ці дві ланки у мене план. Там уже, можливо, у нас буде більше часу. Цей раз ми приїхали лише на два дні. День був, прибирали оце все, щоб було чистенько. А день ось сьогодні я перепахував. Ось зверху перепахав і нижню частину. Тому на наступному тижні я заступаю ось сюди. Ланка ця маленька, сама маленька, виходить вона. І оця сама широка. Завширки вона в півтора рази ширша, ніж оця. Оце от. Ну, найпотужнішу ту нижню, найважчу, я вже зробив. Оце головне. Ну і там було важко між деревами маневри оці всі вимальовувати. Зараз я покажу, як це виглядає зверху. З висоти 5,5 метрів. Адже у мене отам висота того вікна, верхній край вікна 5,80 висота, нижній край майже 5 метрів нижній край. Тут у нас так виходить, що отут схил іде, і оцей кут на 1,20 м нижчий, ніж отой кут. І тому у нас другий поверх получився, ну, майже як третій вже. Ну, тому що тут будуть стеля буде 3,30 висота, отут 3,30, а там, де гараж, там майже 3 метри.
полізу ще наверх. Так, да, так, да, я там ось. Зараз ще зверху пару минуток поснімаю, там красиво видно роботу. А я пролізу акуратно, хай висить. Краска? Нічого, хай воняє. Це непогано. Це антисептика. Оп. Хочу вже одним кадром паузу нажав. Опа. А так уверенно лестниця стоїть. Нравиться мені так. О, зараз зверху зазнімемо. Ох, а тут музика чутна ще краще. Ось, друзі, виходить така картина у нас. Ось так зняв. Так, оце. Тут була полуниця. То, що я минулим відео показував, як я пересаджую полуниці. Оце була полуниця, так? Отут був часник. Оце був часник. А далі там була морковка, цибуля. І далі була трішечки картоплі і гарбуз. Це все були оці основні дві ланки центральні. Вони були під картоплею. Так як і отут. Отут була картопля, тут морква і цибуля. Тут, мабуть, цибуля так і буде отут. Морква також тут буде трошки. А картоплі вже, мабуть, не буде. Це все буде баштан. Тут будуть гарбузи. Це буде часник, цибуля, мабуть, цибуля, часник. І тут дві ланки буде картоплі, оце тут. Це основні будуть картопляні грядки. Оце залишилось мені перепахати. Там, я вже, як показував, знизу перепахано. І ось тут садочок. Пройшовся, я там трошки лопатою підправлю, стежечку підрівняю вже, отак під заступ зроблю. Так само і тут. Ну, в цілому то воно і так поки що рівно виходить, але просто трошки я мотоблоком там он трошки намалював, дуги різні помалював, то я вже повиправляю потім в процесі. Тут підрівняю заступом, так підрівняю, щоб було рівнесенько так і тут. Уже коли капуста геть зовсім прибереться, і це все буде підігнано, всі грядочки, щоб уже достойно зустрічати зиму. Тут зверху ще гірше здуває такий вітрюган, мабуть, задуває мікрофон, мене і не чути. Вибачаюсь за це. Якість все, я буду злазити на низ. Ух, ось я й спустився на низ. Такі красені у нас очікують доставку додому. Заберемо їх. Хай трошки зачекають. І ось такі. Ну що ж, друзі, все. Буду закруглятися. Це у нас ще чорна редька. Чорна-чорна. Хоча вона знаружи чорна, а всередині біла. Білосніжна. Тут кабачки ми прибрали. Уже й поспалювали деякі пересохші. А такі вологі закинули на компост. Вон туди. Оце так, як я показував. Уже заключний рядок досадили. Ось. Вийшло 6 рядочків. Отак вийшло. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
6 рядочків полуниці досадили. Це я також відео знімав, показував. Прикапуємо все, що у нас перегніває гарно. Прикапуємо. Дивіться раніше трошки відео. І ось іще 2 рядочки досадили полуниці тут. Залишилось, то ми вирішили отак от. Тут отак от досадить, стежку я залишив. І ось так. Ось таким чином. Все. На сьогодні все, 2 дні попрацювали. Тому на цьому тижні всього 2 дні, а не 4, як у нас зазвичай. Тому що були заморозки у понеділок і вівторок, і ми не виїжджали. Ось такий результат. Друзі, пишіть, яким чином ви готуєте землю до зими. Чи ви перепахуєте на зиму, чи перепахуєте вже весною. Пишіть, цікаво узнати про ваш досвід. Всім гарних врожаїв, мирного неба, міцного здоров'я бажаю. До зустрічей. Скорішої нам з вами перемоги. Слава Україні, героям слава!